якщо ви робите, точніше, одну, ви ось тут ще домотуєте, а якщо ви робите дві, ви робите, замотуєте до кінця з цією. Замотали до кінця. На столику, дуже зручно на столі, повітряно робіть, як я. Це у вас буде одна свічка. Мирослава зосереджено крутить вощину, формує зелену свічку, прикрашає її сушеними фруктами. Це для мене та мого коханого. Це як для такого, можна сказати, відпочинку, для душевної розмови. Адже є така навіть традиція, що коли люди говорять на якісь такі теми, можливо, важкі або навпаки, вирішують якісь питання, то свічка – це як якийсь такий символ кохання, вогник, який об'єднує. Трудяться над оберегом і ці два хлопці. Відміряють розмір майбутньої свічки. Кажуть, нічого подібного не робили, але нове захоплення до душі. Одну я лишаю собі на пам'ять, може десь там з друзями, сусідами якусь попробую інтимну атмосферу, так сказати. А другу комусь на подарок, але ще не знаю кому, але нехай буде. Треба сказати, як то говориться, треба спочатку на собі протестити, а потім вже дарувати. На майстер-класі вперше і Вікторія. Творчість – її стихія. Відчула бджолиний віск пластичний. Відтак працювати з ним – одне задоволення. До речі, не знала, як вони вироблюються. Знала, що з воску. А тут каже Тая, що так, є ще вощина, і з нею виробляють. І дуже приємний такий матеріал, гнучкий. Взагалі ніякого такого дискомфорту не було. Тільки от зробила я дві свічечки, не буду я жадіною. Одну собі залишу, а другу подарую знайомим. Виготовлення свічок – процес захоплюючий. Аби вони вийшли унікальними, декорують духмяними травами та стрічками. Психологи ж запевняють, подібні майстер-класи відволікають від негативних думок.